І західні ЗМІ та експерти вже міркують, чим обернеться крах Росії для світу і якою буде реакція Путіна. Оглядачі провідних ЗМІ та незалежні експерти нагадують, досі на санкції та будь-який тиск ззовні Росія відповідала виключно агресією та посиленням антизахідної риторики. Поки важко сказати, чи змінить поведінку Москви, а головне її спосіб мислення теперішній обвал рубля. Між тим, крах економіки Росії, якщо він відбудеться, відгукнеться далеко за межами самої Росії. Більше знає Олексій Кузьменко. Росія здобула прорив у нанотехнологіях, успішно зменшила рубль. Цей твіт відомого критика Кремля Едварда Лукаса прекрасно передає настрій частини західних коментаторів та ЗМІ з приводу ситуації у Росії. Слідом за падінням рубля Росії загрожує розпад за зразком СРСР, пише британський телеграф. Редакційна колонка «Нью-Йорк Таймс» відзначає, на очах у росіян країна занурюється в економічний хаос, якого можна було уникнути. Вина за це повністю на Путіні. В обвалі винен лише Путін, переконані і у «Вашингтон-Пост». Обвал рубля може бути прологом до небезпечної ситуації. Досі Путін відповідав на усі виклики агресією. Цього можна чекати і тепер. У Європі через страх хаосу у Росії зараз можуть захотіти послабити санкції, але у жодному разі зараз не можна поступатись, пише «Вашингтон-Пост». Росія стала банановою республікою. Це вже діагноз від професора економіки Г'юстонського університету Пола Родеріка Грегорі на сторінках Financial Times. Дослідник прогнозує, щоб утримати країну на плаву, Путін заборонить вільний обмін валюти, примусить компанії віддавати бюджету валютну виручку. Резерви Росії доведеться витрачати на підтримку Газпрому та Роснефті. Економіка ж загалом може скоротитися на цілих 8%. А Путіну ж треба ще платити найманцям у Донецьку та Луганську, безлічі пропагандистів і власним пенсіонерам та бюджетникам. По них, головній електоральній базі Путіна, криза вдарить найсильніше, а від незадоволеного виборця і до зміни влади рукою подати, прогнозує експерт. Поки одні смакують глибину прірви, на краю якої зависла Росія, інші міркують, чим обернеться крах економіки Росії для світу. Обвал Росії струсить світ від Таджикистану до Токіо, попереджає видання BuzzFeed. Економічно сильна Росія була годівницею для близьких та дальніх сусідів, починаючи від грошових переказів заробітчан додому і до заробітків на експорті авто, одягу та продуктів з Бразилії, Японії, Німеччини та Китаю, нагадує видання. А президент аналітичного центру Євразія Груп Ян Бремер закликає подумати, чим обернеться не економічний, а реальний розвал Росії. Колапс економіки середніх розмірів – це посередній виклик для світу, а от колапс значної геополітичної сили – це абсолютно інша річ, твітує Бремер. Експерта турбує, чи не вдасться Путін до нової агресії проти України у відповідь на кризу в економіці. Слідкуйте за діями російської армії, попереджає Бремер. Що ж, можна лише здогадуватись, що побачить в обвалі рубля Путін – сигнал протверезіти чи причини показати, що російська армія не має слабкостей. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».